Я все, просто я хочу узнать именно план работ. Хто все, будет нести ответственность? З таких питань почалася зустріч заступника міського голови Віктора Гординського з мешканцями аварійного будинку. Разом з фахівцями комунальних служб він відвідав найбільш постраждалі квартири. 14 березня в будинку по вулиці Сідова, 1 сталася нова аварійна ситуація. Цього разу її спричинив порив тепломереж. Через це у будівлі завчасно припинили опалювальний сезон. І хоча аварію усунули досить оперативно, в квартирах з'явились нові пошкодження. Вот где-то 7 сантиметров отмеря, а может уже больше. Моніторинг стану будинку здійснює лабораторія Рембудсервісу. На сьогодні виконано 11 циклів дослідження. На жаль, просідання будинку продовжується, хоча і значно уповільнилося. Послідуючі два цикли показали після устранення істочника замачування, що уменьшається скорость. Вот після утечки повторної повисилась до 3 мм. И потом постепенно все-таки она уменьшилась, вот стала опять 2,3, и последнее измерение 1,5 мм в сутки. Аби знайти шляхи вирішення проблеми, секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв ще у січні зустрівся з жителями будинку та провів виїзну нараду з керівниками відповідних служб. Після цього був розроблений алгоритм дій. І вже на сесії депутати виділили кошти на проєктні роботи з відновлення будинку та капітальний ремонт мереж. Розпочати відповідні роботи Науково-дослідний інститут будівельних конструкцій зможе лише після зупинення просідання та повної стабілізації стану будівлі. Це може тривати не один місяць. Потім виконають капітальний ремонт будинкових мереж, а поки що намітили першочергові заходи. Ми надамо доручення нашим комунальним підприємствам, а саме «Запоріжрівсервіс», для виконання робіт по кровлі, по відновленню там, де на кровлі водостік має місце розширення, ми його відновимо до первоначального стану. Там, де необхідне укріплення, де необхідно зашити листами ОСВ вікна, які в подальшому можуть надавати небезпеку, ми це зробимо. Стосовно тріщини, буде пропозиція зашити її оцинкованим листом по фасаду будинку, це ми також зробимо. Також буде опрацьоване питання про виконання ремонту відмостки в місцях найбільшого просідання. Міська влада та комунальні служби і надалі триматимуть ситуацію у будинку по вулиці Сідова, 1 під постійним контролем. Олена Машталяр, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.